Виразність, індивідуальність чи модний стандарт, що буде пасувати вам найбільше, запитаємо у перукаря, який прийшов до нашої студії. Пане Матвію, добрий день. Дякую. Я знаю, що ви вже довго перукар, ну якби так, дуже полюбляєте чоловічі образи і вмієте створювати якийсь такий особливий. Так, чоловіки часто до вас приходять і хочуть довірити вам своє волосся, свою бороду, свої вуси, я не знаю. Свій стиль, так? Да. А ось зараз це стало більш запитаним. Чоловіки захотіли бути гарними і вирізнятися з-поміж жінок. Ну, мужчини і так виділяються серед жінок, тому що це... Чоловічий стиль, да. Так. Брутальність. Мені кажется, що все-таки где-то этому способствовали жінки, тому що все-таки мужчины хотят нравиться своїм женщинам, они это... Поэтому... появилась возможность стать лучше, стать красивее. Вот. И, собственно говоря, мы, наша команда, прикладывая максимум силы, максимум стараний и наші руки к этому. Так, а руки, звичайно. Перше, чим працює майстер, це руки, а потім вже така кількість інструментів, дякую, що ви з собою принесли, отак цілий чемодан у нас тут є. Все, що треба, так? Це... Все, що треба, да. Що тут є? Що тут є? Ну, смотрите, тут є самое важное, самое... Здесь, в принципі, все важно. Ви всім користуєтесь? Знаєте, часто буває от у візажистів, є отакий величенький, так? Але... Вони там пользуются мінімум. Так, чимось користуються, а чимось ні. Ми всім пользуємося. Смотрите, є машинка, є шевер, є триммер, ножниці. Стільки таких слів, деякі слова не для всіх будуть зрозумілими. Так, ну хорошо, машинка, понятно. Машинкою ми вибираємо масу, потім триммером ми зачищаємо, тобто це така маленька машинка, яка дозволяє... Ага, так, видаляти навіть малесенькі-малесенькі... Маленькі, так, самі маленькі волосочки, вона дуже удобна в роботі. Потому что чистота работы очень важна. И шевер это, собственно говоря, такая штука, которая убирает волосы вообще под ноль. Я ее, кстати, очень люблю, мне очень нравится ей работать. Так, а прям... дивіться, значить, тією... Можете в руках подержать, она такая тяжелая. Да. Важкенька така. І я вам скажу, що якість одразу якось помітна. Мабуть, дуже важливо для перукаря обирати Конечно. Одразу якісні і ну, класні товари. Да, так, тут маленький момент, хочу объяснить. То, что мастер, который только приходит в эту сферу, он не должен заморачиваться о том, чтобы купить самую классную машинку, самые классные там шевер, там ножницы. Я считаю, что мастер должен приходить к этому качеству своего оборудования через время, когда он понимает, что он уже набрался определенного опыта, и вот этот момент он должен подкреплять оборудованням, качественним. Ну, навчився вже, навчився, так? На чомусь простішому, а потім перейшов до складнішого. Так. Да. Отак, ми вже зрозуміли, що є ось такі декілька таких машинок, так, так, які працюють. Що іще треба? Ну, фен, звичайно. Фен є. Фен, так, розчоски. А да. От така от велика, ой, гляньте, яка вона класна. Щітка така, так? Это м'якесенька. Да. Ласкатель щечек. Ну, это чтобы просто маленькие волоски, которые остаются на лице, это чтобы... Это штука для ухаживания за клиентом, потому что за своими клиентами нужно ухаживать, нужно следить, чтобы они были красивыми, классными и стильными. Это очень важно. Ось який перукар, да, так, любить очень... свою справу. Так, да, я люблю свою роботу. Так, чи треба було довго вчитися, аби прийти вже до цілісного образу, аби не тільки зі стрижкою працювати, працювати ще з бородою, з вусами і взагалі з усім? Я вам скажу так, що це професія там, де ти учишся постійно. Нет такого моменту, що ти зрозумів, що ти вже навчився. Коли чоловік, мастер, говорить тобі, що він вже все вміє, ну, человек останавливается в этот момент. Поэтому мы учимся постоянно, каждый день. Угу. Каждый день мы делаем выводы, делаем анализ своих работ. Да, то есть, когда я приходил, только пришел в эту сферу, мне начало получаться стричь. Мне сказали о том, что через год, через два ты будешь стричь совершенно по-другому. Я этого не понимал. Сейчас я понимаю, что мои стрижки действительно стали другие. Они стали... Я очень стараюсь сделать... так, чтобы человек ко мне пришел не через месяц, а через полтора,
чтобы как можно дольше он походил со своей стрижкой, чтобы она аккуратно отрастала, чтобы это все было гармонично, потому что я ценю в первую очередь время своих клиентов, потому что мы живем в таком мире, где каждая минута, каждый час – это деньги. Настільки приємно, коли є перукар, який турбується не лише про те, щоб здерти з вас, ну, я так не буду казати, звісно, але часто так і є. Ну, справді, подивитись на свого клієнта, призначити йому стрижку, яку на ваш погляд це було б добре, так? І чекати, коли він прийде наступного разу, щоб знову-знову так. А тут видно, що більше за якість ви турбуєтесь. Да, в першу чергу це качество. І мені дуже приємно, коли до мене приходять клієнти і кажуть, що, слушай, я би ще походив, мабуть, місяць, ну от неділю, дві. Ну, я хочу просто привести в порядок. Я би ще ходив, ну, це приємно. А довге волосся, чоловіче, вам приємно працювати з таким? Чи ви намагаєтесь його якось зобразити інакше? Ну, там, зробити якусь цікаву стрижку, покоротше, не знаю. Ну, в першу чергу, це залежить від бажання клієнта, що він хоче. Мені подобається, в принципі, создавати стиль, создавати красоту. И очень важно, чтобы эта красота нравилась женщинам, нравилась именно, потому что если ты пострижешь и не понравится жене, это все, это беда. А, то есть вы себе уявляете его дружину, уявляете фотографию, просите? Да, нет, это, конечно же, все вот общение, это общение тоже очень большой фактор играет коммуникации. А кажется, знаете, перукарям часто розповідають секрети, поки сидять. Секрети, звісно. Це теж така професія, де к тебе приходять, як і к бармену, приходять пообщатися, приходять вилити душу, приходять, можливо, навіть за советом, але да, от поговорити більше. Це така теж. Просто мені подобається філософія, мені подобається психологія, і мені дуже подобається ця робота тим, що ти можеш іменно работать не только со стилем, не только с волосами, но еще с душой человека, потому что душа – это очень такая тонкий аспект. А, Матвій, а за тим, щоб можна було, наприклад, пофарбувати волосся, приходять чи, наприклад, наростити волосся? Чоловіки часто вдаються до таких заходів? Чи це лише жіноча прерогатива? Ні, зараз це є мужчини, які там стесняются почему-то своей седины. Но я считаю, что седина даже украшает мужчину. Но многие пытаются почему-то спрятать это. Хотя мы вот, наша команда выступает за естественность и за гармоничность. То есть по поводу наращивания волос, да. Но это уже к другим специалистам. Это не к барберам. Угу. Ну, ви більше як барбер працюєте. Да, барбер, угу. А борода, як ви думаєте, ось так зараз поголовно всі носять цю бороду, чи довго це буде ще тривати, чи зміниться мода і наскільки вона додає такого брутального старшого вигляду чоловікові? Може, навпаки, трошки хочеться молодшого? От скільки мужчины были на этой земле, вот столько они и будут носить эти бороды. Главное, что нужно за ними ухаживать, приводить в порядок, конечно. Вот. Все стремится к красоте, к комфортному ношению бороды, чтобы это, она там не запутывалась, не мешала, ну, то есть, жить. Потому что многие там жалуются, что там в усах там что-то застрёт, и ещё что-то. Мы стараемся, чтобы человеку было комфортно. Ну, може, незручно. Знаєте, як воно ж коли відростає, теж не дуже комфортні, приємні відчуття. Що треба для того, щоб доглядати за бородою? Які засоби треба мати? Ну, хоча б там, може, 2-3, і буде достатньо. Это всё индивидуально. Это индивидуально, потому что у каждого человека, каждый человек индивидуален. И у каждого человека может быть разные проблемы, и это нужно общаться с человеком, это нужно смотреть, анализировать. Вот.
Поэтому это индивидуально. Ну, ті засоби, які підходять для миття голови, наприклад, шампуні, чи підходять вони для бороди? Є спеціальні шампуні для бороди, звісно. Окремі, так? Окремі, окремо. Да. Купуємо ми спеціальні засоби і користуємось. Да. Ну, все, опять же таки, ну, зараз цієї косметики от просто дуже багато. Тобто, це... И каждый шампунь, он может быть предназначен для, там, для ломких волос, там, для сухих, там, еще каких-то влажных, разные. Вот, а знаете, вот раньше чоловікам было однаково. От чим помили голову, тим і помили. Ну, може, не всім, звичайно, але якось, ну, не так вони слідкували за собою. Зараз чоловіки стали вже більше слідкувати за собою, можливо, ніж жінки. Ну, потому что появились возможности. Вот и все. Ну, не тому, що вони якось стали інакше ставитись до життя, не тому, що вони захотіли індивідуалізації такої. Тоже, ну, тоже це може грати роль. А вам як здається? От ви з ними з багатьма спілкуєтесь. Вони особливі, вони цікаві, чимось вирізняються, чоловіки? Так? До вас же приходять от саме такі. Ну, є, да, є різні мужчини, які хочуть там покороче бороду, тому що їм подобається легка щетина. Кто-то хочет оставить себе длину, но подровнять, чтобы она была красивая, не торчала. Разные. Просто ты... Главное сделать так, чтобы она была гармоничной, чтобы хорошо отрастала и как можно дольше. У вас от такий природній особливий вигляд, і ви не мама, папа постарались. Так, ви часто використовуєте його, бо ви ще не лише перукар, а ще й актор. Ось, і вам фотомодель, доводиться, да, я... і фотомодель, вам доводиться свою зачіску якимось чином десь показувати і підтримувати, так? Да. Ну, наскільки це вас вирізняє з-поміж інших? І чи не хотіли ви колись все це зістригти? Вас є кому стригти взагалі? Да, да, мене стриже мій учитель, мій отець Володимир Епов. Ну, це шутка, ну, то есть, тому що він мене обучав 9 місяців, как бы очень символично. Ми з ним схожі. Він тоже, да, і внутрішньо теж. Вот, він теж рижий, бородатий. Ну, тобто він вас розуміє, да, він створив образ. Он, да, сделал образ. Он... Вот такая ситуация интересная получилась. Я к нему раз пришел, он меня подстриг, мне понравилось, но больше я к нему записаться не смог, потому что он Ну, такі фахівці, вони завжди тримають чергу, як то кажуть, за собою, так? А у вас тепер вже теж такий стан речей, ви теж? Я стремлюсь. Якщо запитаний фахівець, то, мабуть, до нього більше вимоги. І люди приходять не лише за звичайною зачіскою, за звичайною бородою, а хочуть щось особливе. Що ви можете особливого запропонувати на сьогоднішній день і які модні тенденції для вас є найкращими? Модні тенденції. Ну, знаєте, я взагалі на самом деле считаю, що орієнтуватися на моду это да, это хорошо, є свій смисл в этом. Но я считаю, что нужно всегда подбирать индивидуально каждому человеку его стрижку, потому что опять же таки повторяю, что каждый человек он индивидуален. Поэтому это работа с человеком, работа с клиентом, что то, что он хочет увидеть, это нужно с ним пообщаться, поговорить хорошо и подобрать ему стрижку. Это индивидуально. Это ничего всегда... себе. Ну, такий серьезный подход. А скільки же ви витрачаєте часу на одного клієнта в такому випадку? Ви ж поки поговорите, поки все дізнаєте. Чи ви одразу бачите по очам? Ну, это опять же таки, это чувство. Ты должен почувствовать человека. Почувствовать, чего он хочет. Бывает, что люди не сразу могут ответить и очень долго обдумывают, и ты просто начинаешь уже подбирать, объяснять. Это работа, постоянная коммуникация. Вот. Ну так, а знаете, от ви кажете, що модні тенденції – це не завжди добре, так? Краще. Нет, я не говорю, можливо, що це нехорошо. Я говорю, що можна на них опиратися, но опять же таки підбирати індивідуально. Ну, якщо, наприклад, в моду війдуть, наприклад, там виголені полоси, так, чи яскраве волосся, чи будете ви підтримувати?
А можливо, смотрите, людині не буде підходити, і ви будете бачити, що ну ніяк, а от йому хочеться. Якщо хочеться чоловіку якусь определену стрижку, я вважаю, що потрібно об'яснити чоловіку, що, можливо, вона йому не підійде, але якщо він цього хоче, якщо він к цьому довго внашував ту ідею, тут він прийшов к мастеру, і мастер говорить йому, що не підійде, а він хоче убедитися, хорошо, можна зробити, але об'яснити чоловіку, що буде, ну, може бути, не дуже. Угу. Наступного разу зробимо щось інше. Ну, пускай він лучше це зробить. Пускай він лучше это... убедиться в тому, що, можливо, йому це дійсно. І тоді ти в його очах будеш дійсно тим самим мастером. Ну, ось такий психологічний підхід. Насправді, дуже добре, що він працює. На сьогодні кожен клієнт хоче уваги до себе. Це в першу чергу, тому що не лише зачіска важлива, так, а важливо ще і образ, ще й настрій, з чим ми йдемо і як ми себе подаємо цьому світові. Угу. І тут важливо це, мабуть, не лише для жінок, а для чоловіків також дуже це важливо на сьогодні. А які зараз тенденції вважаються найкращими для чоловіків? І що би ви могли порадити? От виходячи з вашого досвіду, з того, які запити є у людей, які приходять до вас? Ну, опять же таки, повторяюсь, то, что я стараюсь делать стрижку как можно носибельней, как можно дольше, чтобы она отрастала, потому что, опять же таки, время. Людям постоянно нужно вот где-то мотаться, дела, семья. То есть пускай он ко мне, лучше пускай человек ко мне как можно дольше не прийдет, но он уделит это время своей семье, своим детям. Так. Ну, знаете, а дуже часто хочется знайти себе у стилі та образі. Як це зробити краще для того, щоб людина вже себе комфортно почувала? Тоже экспериментировать. Так, да, экспериментировать, но в рамках, наверное, какой-то адекватности. Угу. Хотя на самом деле Я люблю эксперименты. Вообще, в принципе, в жизни я считаю, что эксперимент – это лучший способ найти самого себя. Но чем больше ты попробуешь в жизни, тем тебе лучше и легче определяться вообще. Угу. Ну, звичайно, так, мабуть, і добре, або хтось хоче щось одне і з ним жити все життя, а комусь хочеться експериментів. Да, да, і це справді працює. Людина знаходить себе, знаходить свій стиль, знаходить свій образ. І, звичайно, їй буде комфортніше жити і відтворювати усі ті справи, так, йти до мети і почувати себе досить таки непогано. Щасливою людиною, звичайно. Я вам дуже дякую, Матвій, що прийшли до нашої студії. Добре, що є такі перукарі, які не просто вас підстрижуть, а які ще й поговорять, які розпитають, які будуть знати точно, що вам буде підходити. Тож, бажаємо усім гарного настрою. Я зустрінемося вже настрою. Завтра о 13:30. До побачення.